У неділю, 24 травня, відбувся четвертий тур першої ліги чемпіонату області з футболу. Центральний матч туру проходив у селі Садове, де місцевий футбольний клуб приймав діючого чемпіона Оржівський ОДЕК. Матч не приніс болівальникам забитих голів та закінчився нульовою нічиєю. А найбільш результативний матч туру – це поєдинок футбольний клуб «Малинськ-Волинь-Цемент», який закінчився з рахунком 5-0 на користь господарів. Щодо інших матчів туру, то тут ми маємо такі результати. «Маяк» – футбольний клуб «Вельбівне» – 3-0, «Сокіл» – «Случ» – 3-2, «Ізотоп» – «РАЕС» – футбольний клуб «Гоща Амако» – 1-2. Турнірна таблиця після четвертого туру виглядає наступним чином. Перше місце посідає «Сарненський маяк» з 10 пунктами в активі. За ним йде «Радивилівський Сокіл» з 9 очками. На третій позиції – футбольний клуб «Садове», у якого 8 очок в активі. На одне очко менше у футбольного клуба «Малинська». Оржівський ОДЕК посідає 5-те місце. Після другої поспіль нульової нічиєї в активі клубу 6 пунктів. Далі йдуть «Гоща Амако» та футбольний клуб «Вельбівно», у яких по 4 очки. За ними «Ізотоп РАЕС» та «Случ», у яких по 3 очки. Аутсайдер чемпіонату «Волинь-Цемент», у якого лише 1 пункт в активі. У п'ятому турі першої ліги чемпіонату області з футболу на нас очікують такі поєдинки. Случ прийматиме футбольний клуб «Вельбівне», футбольний клуб «Гоща Амако», «Сокіл» з Радивилова. «Ізотоп РАЕС» приїде в гості до Оржівського ОДЕКа. До Здолбунова завітає футбольний клуб «Садове», де зіграє матч з «Волинь-Цементом». Футбольний клуб «Малинськ» прийматиме «Маяк» із «Сарн». Матчі відбудуться 30 та 31 травня. Віктор Терещук у ритмі подій.